У Києві 20 в ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталі Білишева. Серед білого дня у Києві застрелили бізнесмена у власному мерседесі, свідка у якій справі прибрали. Тепер ти в армії. У Рівному визнали придатним до служби у війську хлопця з інвалідністю. Скільки протримався? Море до побачення. У затоці на Одещині селищна рада роздає пляжі під забудову. Чому розслідування буксує? Орбану приготуватися. Політсили угорського прем'єра збираються виключити з Європейської народної партії. Коли голосуватимуть? Зухвале вбивство у столиці. Невідомий поцілив у голову водію елітної іномарки. Убитий нібито причетний до гучної справи діамантових прокурорів. Детальніше розкаже Даніл Снісар. Вулиця Флоренції, 11 ранку. Елітний мерседес паркується біля під'їзду, як раптом у салоні лунає постріл. Місцеві жителі побачили, як із автівки вийшов ймовірний вбивця. Невисокого зросту, темноволосий, був одягнутий у форму, схожу на поліцейську. Свідки відразу викликали поліцію. В автомобілі виявлено тіло місцевого мешканця з вогнепальним пораненням голови. Тіло чоловіка направлено на судову медичну експертизу. Вирішується питання про внесення даної події до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками злочину, передбаченого статтею 115 Кримінального кодексу України – умисне вбивство. Всі зусилля поліції направлені на встановлення та затримання підозрюваної особи. Згодом журналісти з'ясували, автівка зареєстрована на ім'я Сергія Кисельова, бізнесмена та колишнього власника ювелірного заводу. Його ім'я фігурувало у ЗМІ влітку 2015-го під час діамантової справи за участі заступника начальника ГПУ Володимира Шапакіна та заступника прокурора Київської області Олександра Корнійця. Убитий Сергій Кисельов – людина, яка впізнала свої діаманти у гучній справі діамантових прокурорів, у якій чоловік проходив як свідок. Він розповів, що з його ювелірного заводу разом з діамантами, як пізніше виявилося під час обшуку заступника прокурора Київської області Корнійця, також зникли кілька мільйонів доларів та десяток кілограмів золота. Зв'язок убивства зі справою діамантових прокурорів правоохоронці поки що не підтвердили. Цю інформацію спростував і адвокат колишнього заступника прокурора Київщини Олександра Корнійця. Дана особа будь-яким чином не пов'язана з нашою справою, не має ніякого офіційного статусу, не є свідком. Ті новини, які я читав, це є лише фантазія певних осіб, яка жодним чином не зв'язана з реальністю. Інформацію про причетність Кисельова до справи діамантових прокурорів спростували в Генпрокуратурі. Речник ГПУ Андрій Лисенко зазначив, убитий бізнесмен не проходив у справі як свідок, заявник чи потерпілий. Нагадаю, у липні 2015-го СБУ провела обшуки в головному слідчому управлінні ГПУ. Тоді Шапакіна та Корнійця затримали за хабару понад 3 мільйони гривень. У них також вилучили сотні тисяч доларів, ювелірні вироби та коштовності. Даніл Снісар, подробиці, телеканал Інтер. Україна має розслідувати факти корупції в оборонній сфері, наведені у журналістському розслідуванні. Про це у Києві заявила посол Сполучених Штатів Марія Юванович. Дипломат закликала українську владу провести повний аудит Укроборонпрому та розсекретити державні оборонні замовлення, наскільки це можливо. Це сприятиме прозорості та боротьбі із корупцією в секторі оборони, зазначила посол. Підробка документів і штамп придатний до служби. На Рівненщині армійський скандал. Призовник із хронічними хворобами стверджує, що документи про придатність до служби сфальшували. Чоловіка відправили до війська, але служити він не зміг. Чому, розкаже Сніжана Сідорук. 26-річного Богдана Шевчука з Острога призвали до армії на початку жовтня 2018-го. Відслужив у війську він всього 3 місяці, та й то у лікарняних палатах. Вся моя служба заключалася, по-моєму, в 15-16 частин, якщо не зібрати з полігоном, сісти все в кучі, тобто не рахуючи санчасті. Приніс бронхіт, пневмонію, це все. Богдан і досі не може зрозуміти, як опинився в армії. Напередодні призову йому встановили діагноз – хронічний бронхіт. З такою хворобою у війську не служать. До того ж, майже 20 років тому у Богдана виявили захворювання крові. Хронічна тромбоцитопенічна пурпура, оце з цим діагнозом, нам дали оцей медичний висновок і
Ну, встановили йому на 5 років, бачите, по 2004 рік, з 99-го. Майже на 10 років хвороба відступила. Однак в армії, розповідає Богдан, недуга знову нагадала про себе. Почалися висипання й кровотечі. Чоловік каже, у війську ледь не вмер. І дякує лікарям Харківського госпіталю, що врятували. Однак на цьому військова служба для нього закінчилася. Доктор до мене приходить, каже, знаєте, каже, ми, каже, я з вас буду, каже, відправляти додому. Каже, ізначально, каже, ви, каже, я буду, каже, справляти те, що мали зробити вас ще вдома. Каже, тобто я вас не списую, каже, я роблю те, що мали зробити лікарі ваші. Мати Богдана впевнена, документи сина як призовника сфальшували. У місцевому ж центрі комплектування та соціальної підтримки всі звинувачення відкидають. Мовляв, чоловік уникав служби впродовж кількох років. Ми йому під його особистий підпис вручили повістку, наявку на медичну комісію і далі з подальшим на відправку військову частину. Ніяких документів про інвалідність, про інші хвороби він не представляв. Військові запевняють, хворих до армії ніхто не бере і кивають на лікарів. Підняли всі документи, перевірили. За ті фальсифікації, які були оприлюднені, військове відомство відповідальності не несе. Дані довідки видавалися лікарнями. Наприкінці лютого обласна медико-соціальна експертна комісія знову підтвердила інвалідність Богдана. Присвоїли третю групу, але здоров'я, каже чоловік, йому вже не повернуть. У пошуках винних мати Богдана звернулася до поліції. Поліцейські за цим фактом розпочали судове розслідування за частиною першої статті 366 Кримінального кодексу України, тобто службове підроблення. Родина Шевчуків планує скористатися порадою і піти в суд. На Богдана тим часом чекає довготривала реабілітація. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. Двох українських бійців поранено сьогодні на передовій. Противник 8 разів гатив по наших позиціях, здебільшого із забороненою зброєю. Потерпає від ворожих провокацій Авдіївка. Попри це, життя у місті триває у звичному режимі. Із пошкоджених шкіл дітей переводять до вцілілих. Сьогодні в одну з таких привезли понад 1000 книг українською мовою. Від кого подарунок, розкаже Геннадій Вівденко. У 10 картонних коробках майже 1500 книжок української, методичні матеріали для вчителів та художня література. Іван Багряний, Леся Українка, Пантагрюель, там є Кобзар. Книги для розбитої школи номер 2 в Авдіївці збирали, зокрема, зірки української сцени від Павла Зіброва і Дмитра Коляденка до гурту «Гайдамаки». Укотре на Донбас привезла цю гуманітарну допомогу волонтер і переможниця конкурсу «Місіс Україна» 2018 Анна Горбань. Друга авдіївська школа взагалі розбита вщент, вона дуже постраждала від обстрілів. І діти, які навчалися у другій школі, вони наразі навчаються у цьому приміщенні, так? І я просто зробила висновок, що учні цієї школи також потребують літератури, якщо навіть у них немає наразі власного приміщення. Поки що діти зі зруйнованої школи перемістилися до сусідньої. Вона не так постраждала. Книги українською тут у пошані. Збірник Тараса Шевченка «Сон». Дуже гарна книга. Нам задали вчити там уривок з неї. Сьогодні будемо розказувати. Сподобалася книжка Тараса Шевченка «Сон». Художньої літератури дійсно українською мовою у нас не дуже багато. І хотілося б, щоб було багато сучасної української літератури. Саме в цьому є велика потреба. Захід під контролем операції об'єднаних сил. За кілька кілометрів звідси російсько-окупаційні війська. Мета виховати через українську літературу в дітей сприйняття себе як українців, те, що вони є українцями, що вони проживають в єдиній суверенній державі, яка незалежна і сильна. Поки що учні другої Авдіївської школи не можуть повернутися до своїх класів. Загальноосвітню школу номер 2 в місті Авдіївка протягом війни влучило кілька крупнокаліберних снарядів окупантів. Зараз тривають відновлювальні роботи, але не так швидко, як хотілося б. Обіцяють, що роботу школи поновлять до 1 вересня цього року. Будемо слідкувати за темпом цього ремонту. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Антон Чиженко. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області.
1400 гривень за одну гігакалорію. Такою буде єдина ціна на опалення в Україні. Для прикладу, зараз ця сума у деяких областях сягає 1600. Таке доручення місцевим органам влади дав сьогодні Володимир Гройсман. Прем'єр зазначив, що ціна на газ в країні єдина, але тарифи в регіонах встановлює влада разом із місцевим постачальником послуг. Крім того, Гройсман закликав очільників міст контролювати якість обслуговування, а також нагадав, що за дорученням уряду цього року «Нафтогаз» зобов'язаний встановити близько 3 мільйонів лічильників. Звертайтесь, колеги з областей, за підтримку прокуратур обласних місцевих і Національної поліції. Все, що потрібно буде від Міністерства юстиції, ви теж отримуєте. Але наведіть порядок. Рішення уряду було зобов'язати НАК «Нафтогаз», постачальні організації, встановити лічильники газу. І я не злізу з них до тих пір, поки вони в цьому році не розпочнуть масштабну кампанію по встановленню лічильників безкоштовно українським громадянам. Питання забезпечення 100% обліком тепла, скільки люди споживають, вони мають про це знати. І скільки вони споживають газу, це для нас є пріоритетним завданням. Окружний адмінсуд Києва задовольнив позов Юлії Тимошенко та визнав незаконним підвищення ціни на газ для населення, що відбулося у 2016 році. Розгляд справи тривав більше 2 років. І хоч постанова про підвищення тарифу наразі не діє, пояснює Тимошенко, рішення суду ставить під сумнів сьогоднішню ціну на паливо. Також політик запевняє, що за розрахунками експертів з її команди, економічно обґрунтована ціна на газ в Україні не більше 4 гривень за метр кубічний. Суд прийняв рішення, що не обґрунтовані ціни на газ в Україні, що вони неймовірно завищені. І це рішення суду, а я вас з ним вітаю, це є основа для того, щоб переглянути президенту новому всі тарифи. Тому що і тарифи на тепло – це вартість газу, і тарифи на гарячу воду – це вартість газу. І ми з вами абсолютно точно знизимо ціну на газ вдвічі. І як наслідок тарифи на тепло і гарячу воду. Замість 6 мінімальних пенсій – одна і жодних пільг. Учасники та ліквідатори аварії на ЧАЕС уже 8-й рік добиваються гідного грошового та медичного забезпечення. Найбільше їх проживає зараз на Полтавщині – близько 10 тисяч. І сьогодні вони розказали про свої проблеми. Усі подробиці у нашому матеріалі. Коли сталася аварія на Чорнобильській атомній електростанції, Микола Дибін був одним з перших, хто поїхав ліквідовувати наслідки. З Полтавської області тоді відправили більше 20 тисяч людей. Сьогодні в області близько 10 тисяч ліквідаторів, третина – інваліди. Чоловік каже, у 2011-му уряд позбавив їх підвищення пенсій та будь-яких пільг. Відтоді ліквідатори не раз виходили на акції, але добитися збільшення фінансування досі не можуть. На 1 січня цього року у нас усіх інвалідів, першої категорії, чи усіх інвалідів, яких ліквідаторів, близько 50 тисяч в Україні, розділить на 25 областей. Це всього-навсього 2 тисячі на область. Що це? Ціна якогось питання. Вони що, сьогодні на 5-ту точку посадять Пенсійний фонд України? Я не вірю. Після скасування пільг ліквідаторам Юрій Бойко та інші народні депутати звернулися до Конституційного суду. 2014-го вдалося домогтися, щоб повернули пільги на оздоровлення. А влітку 2018-го Конституційний суд зобов'язав уряд повністю відновити виплату пільг. Однак Верховна Рада досі цього не зробила. Ми тут же подали зміни до бюджету, щоб пільги до кінця року провести через парламент і щоб пільги повернули. Це не так багато грошей було. 717 мільйонів гривень для того, щоб допомогти людям, які потерпали від цієї страшної аварії. Уряд не виконав це рішення, вони відмовились виконувати і не внесли до парламенту зміни до бюджету, які ми внесли за вимогою, за рішенням Конституційного суду. Хочу вам сказати, що це просто ганьба для сьогоднішнього уряду. На зустріч до народного депутата прийшли не лише ліквідатори. Люди скаржаться, що тарифи на газ та опалення просто шалені. Ціни на продукти захмарні, а пенсії мізерні. Чи можна на 1500 прожити? Сирок у сільпо плавлений 17 гривень. І троє дітей. Ну як можна прожити? Що це за пенсія? Що це за насмішка? Це ж голод якийсь. Жити же не можна на ці гроші. А квартира? 2800, уже не говорять, а пенсія півтори. За лікарство. Так там в тому, що по закону вони повинні були вам платити і перерозрахувати пенсію на суму офіційної інфляції, це 10% в год, повинно бути кожен год повищення. Тому що
по закону пенсия индексируется на сумму официального уровня инфляции. А они что сделали? Они ее не индексировали, там 3% годовых. Мы не голосовали за этот бюджет, когда они 23 миллиарда плюсом дали силовикам и не дали ни копейки пенсионерам. Я говорю, вы что делаете? Вы что, полицейскими закроетесь от народа или прокурорами? Они же им дали 23 миллиарда плюсом, а не додали вам. На думку Юрія Бойка, пріоритетом державної політики має бути соціальне забезпечення українців. І в першу чергу пенсіонерів, малозабезпечених, тих, хто найбільше потребує допомоги держави. Костянтин Рядін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер», Полтава. Юрій Бойко перший у президентських рейтингах у Харківській області. Такі дані соціологічного опитування компанії «Сітаргет». Хто іще в лідерах? Дивіться далі. Якби вибори президента відбувались наступної неділі, серед тих, хто визначився з кандидатом і піде на вибори, Юрія Бойка підтримують понад 28% опитаних. За ним Володимир Зеленський. За нього готові голосувати трохи більше 21%. Замикає трійку лідерів Юлія Тимошенко. Її підтримують майже 13% респондентів. Дніпропетровщина стала лідером у децентралізації. Там найвищі показники створення територіальних громад і збільшення місцевих бюджетів. Сьогодні у Дніпрі провели Раду регіонального розвитку за участю президента. Про що говорили, чули мої колеги. На Раду регіонального розвитку запросили силовиків, медиків, освітян, промисловців та аграріїв Дніпропетровщини. Тут же – у голови об'єднаних територіальних громад. Ми отримали бюджет у 5 разів більше, ніж він був до цього. Ми розпочали будівництво доріг, розпочали залучати кошти інвесторів. І на сьогоднішній день я хочу сказати, що тільки за останні 3 роки у нас за рахунок коштів державного спрямування, обласного спрямування і нашого, ми будуємо повністю школу, яку плануємо в цьому році здати. З моменту запровадження децентралізації на розвиток регіону було витрачено близько 30 мільярдів гривень. Втім, Петро Порошенко вважає, попереду ще багато роботи, розвиток сільської медицини, безперебійне постачання електрики, УПГТ та села. На зустрічах по всій Україні я бачу постійно підтвердження правильності реалізації цієї програми. Тому що громади і люди самі краще знають, як треба використовувати ці гроші, куди в першу чергу їх спрямувати. Це підняло велику плеяду керівників об'єднаних громад, які набувають безцінний досвід в зміні життя на краще, бо змінюється життя на краще в громаді, змінюється життя на краще в Україні. Загалом за 5 років в Україні було створено 878 громад, розповів віце-прем'єр Геннадій Зубко. І тут Дніпропетровщина є беззаперечним лідером, адже в області сформували 63 ОТГ. Хочу повідомити, пане президент, що саме 90% населення Дніпропетровської області сьогодні проживають в новій системі менеджменту. Це означає міста обласного значення, об'єднані територіальні громади. Цей показник найбільший в Україні, який сьогодні показує, що саме впровадження і пріоритети, які повинні бути в Україні, в Дніпропетровській області, рухаються набагато швидше. Міський голова Дніпра не став хизуватися показниками та досягненнями, лише зауважив, для повноцінного впровадження реформи необхідно затвердити кодекс місцевого самоврядування. Город може в тому числі з державством виступати в деяких проєктах по мірі можливості на умовах софінансування. Но для цього ми повинні чітко розуміти собственные полномочия и материальные перспективы. Я говорил уже о том, что реформа, к сожалению, децентрализация является сегодня больше финансовой и не является бесповоротной. Під час Ради регіонального розвитку Петро Порошенко підкреслив також, що завдяки мужності наших воїнів вдалося зберегти державу в останні 5 років. З розкраденою, розтасканою армією, в тому числі політиканами, які зараз підняли голос. Нехай би в 2014 році пояснили, де армія, де танки, де шпиталі? В Дніпрі дуже добре відомо, що відбулося з шпиталем і як ми приймали ранених в 2014 році. Де вони були? І зараз низько вклонитися воїнам. Більшу частину засідання учасники присвятили планам на майбутнє. Це й удосконалення децентралізації і подальше впровадження медичної реформи і збільшення соціальної допомоги українцям. Олена Медалюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпро.
Жителі селища Затока на Одещині продовжують боротися проти забудови пляжів і звинувачують правоохоронців. Мовляв, вони лише на словах розслідують правопорушення. Як Україна втрачає популярний курорт? Про це далі. Жовтень 2018-го, селищна рада Затоки. Спочатку тут відбулися так звані громадські слухання, на які місцевих жителів не пустили тітушки. А вже через кілька днів на таємній сесії депутати затвердили детальний план території, який передбачає, що піщані пляжі передадуть у приватні руки для забудови. Обурюються люди. Самое хорошее, чистое місце хочуть застроїть. А якщо застроїть це, ні діти, ніхто туди пройти не зможуть. Потому что это будет быстрее всего, что это будут базы отдыха большие, пятиэтажные, четырехэтажные. Тогда будет очень сложный вопрос. Могут быть всякие столкновения. Люди перекривали траси, пікетували держустанови, але марно. Їм навіть не надали рішення скандальної сесії. Відбувалася вона під керівництвом В'ячеслава Бокія, секретаря селищної ради. З минулої п'ятниці ми намагалися зв'язатися з ним, аби записати інтерв'ю, але де чиновник, не знає навіть помічниця. Ви сьогодні телефонували, так? Так. І що, який результат? Я вам кажу, що немає зв'язку. Що це була за сесія, що восени почала розслідувати прокуратура за статтею зловживання службовим становищем. Минуло 5 місяців, але у слідчих жодних результатів, кажуть обурені жителі Затоки. Тим часом, за їхніми даними, у лютому селищна рада знову збиралася на таємну сесію, де вже почала реалізовувати той самий план. 20 числа была проведена сессия, об этом никто не знал. Значит, что там решалось? Решалась прибрежная территория, раздавали земельные делянки, уже идет кэш, и все довольны. У Білгород-Дністровській прокуратурі запевняють, слідство триває, але подробиці розголошувати не мають права. Мовляв, потрібно вилучити та вивчити багато документів, які передували сесії. Мають також допитати депутатів, які брали участь у засіданні, а з цим є певні проблеми. Не всі наразі депутати селищної ради допитані в силу об'єктивних причин, хто відсутній за місцем проживання, хто відсутній навіть на території України. Підозру наразі нікому не оголошено в кримінальному провадженні, оскільки триваючі слідчі дії. Скажіть, будь ласка, вас викликали в якості свідка? Ні. Ні разу ніхто мені не дзвонив. Все лежить мертвим грузом. Тим часом жителі Затоки скаржаться на беззаконня, що панує у селищі. Ті ж самі тітушки, які блокували у жовтні громадські слухання, тепер почали нападати на місцеві бази відпочинку, як бойове крило селищної ради у спірних земельних питаннях. Днями молодики розгромили кілька таких об'єктів. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеська область. Працює, але із перебоями. З 1 березня в Україні почали рахувати газ по-новому за системою добового балансування. В Укртрансгазі для цього розробили єдину платформу обліку абонентів, щоправда, із затримкою у півроку. А постачальники скаржаться на постійні перебої у роботі цієї системи. У чому проблема? Всі подробиці у матеріалі. На нього чекали більше півроку. З 1 березня воно розпочалося. Добового балансування газу чекали усі учасники ринку – оператори газорозподільних мереж та компанії-постачальники. Для обліку абонентів в дочірній компанії «Нафтогазу» «Укртрансгазі» створили спеціальну електронну платформу. На вчорашній ранок середня наповнюваність операторами ГРМ бази щодо фактичного споживання складає близько 95%. На вчорашній ранок ми маємо показник 12,5 мільйонів. Перейти на систему добового балансування вимагали європейські партнери. Раніше облік палива здійснювали за місяцями. Тепер підбивати дебет мають щодня. Так само роблять і в Європі. Однак європейські технології втілили з українським підходом. Дані новоствореного реєстру до постачальників надійшли із запізненням. Реєстри на відключення на платформе, я хочу для начала сказать, что они появились по форме, которую утвердила НКРЕ 28.02, а не 25. Реестр пришел с ЕЦПН 1 марта и дата отключения тоже 1 марта. Хочу напомнить, что по кодексу у нас 2 дня рабочих на уведомление и 3 дня на отключение. То есть 5 рабочих дней на сегодняшний день ни в одном реестре не соблюдено. Не дотрималися і ключових положень кодексу. До переліку на відключення потрапили навіть Теплкомуненерго. Із подібними проблемами постачальники стикаються не вперше. Внедрення ежесуточної балансування, воно назріло і перезріло. І
Мы видим, что даже когда внедрялась месячные номинации там, пару лет назад, тоже были шероховатости, тоже были какие-то, так сказать, проблемы. Уникнути подібних проблем можна було б завдяки тестовому запуску платформи, створеної «Укртрансгазом». На тестуванні реєстру наполягали і в НКРЕКП. Коли перший раз переносилось добове балансування з 1 серпня, постановом НКРЕКП було запропоновано «Укртрансгазу» проводити роботу в тестовому режимі до 1 жовтня. Потім до 1 грудня, потім з 1 грудня до 1 березня. Всі півроку, більше 7 місяців, це було повністю достатньо для того, щоб «Укртрансгаз» протестував свою платформу. За словами постачальників, реєстр не справляється навіть з ключовим завданням – підрахуванням об'ємів газу. Дані в реєстрі постійно змінюються – кілька разів на добу. Ми направили, якщо не ошибаюсь, 4 запроси. Поки непонятно, як балансують навіть оператори ГРМ. Тому що ми передаємо одні цифри, баланс нам виставляють немножко по другим цифрам. Розробник програмного продукту має бути фірма віддільна від оператора ГТШ. На участі іноземних компаній наполягають і міжнародні експерти. За їх словами, в «Укртрансгазі» зацікавлені в несправній роботі реєстру. Ну, извините, з точки зрения независимого человека, это дизастр на английском, это катастрофа. В Україні стал независимим оператором и балансировщиком субъект, у которого есть очень большой бизнес-интерес на рынке. Но вы меня извините, как может компания, у которой возникает разбаланс за счет решения ее материнской компании, управлять процессом баланса? Никак. Точный ответ – никак. Постійні перебої в системі обліку можуть негативно вплинути і на міжнародний імідж держави як надійного бізнес-партнера. Оператори ГРМ переконують, якщо проблеми в роботі реєстру не вирішити, через декілька місяців постачальники газу, як і вся сфера, можуть збанкрутіти, адже різницю в показниках покривають саме оператори ГРМ. Оксана Григорєва, Леоніда Борін, подробиці, телеканал Інтер. Найбільша в світі виставка гелікоптерів відкрилась в американській Атланті. Серед контрактів – домовленість українського МВС з Airbus про постачання Україні гвинтокрилів для створення єдиної системи авіаційної безпеки і цивільного захисту країни. Апарати, які отримає Україна, бачив Дмитро Онопченко. Хелі-експо щороку проводять в різних містах Америки. Лас-Вегас, Даллас, зараз Атланта. Тому експерти і преса у буквальному сенсі слова подорожують слідом за виставкою по країні, щоб із перших вуст дізнатися про головні тенденції. А провести переговори і особисто подивитися на новинки, які їхні країни купили чи то збираються купити, зазвичай приїжджають глави крупних корпорацій і урядовці. Від України тут зараз міністр внутрішніх справ та голова служби із надзвичайних ситуацій. Масштаби вражають. 100 тисяч квадратних метрів території. Понад 700 компаній-учасників, 60 різних моделей вертольотів з усього світу. Але найбільша експозиція у французького Airbus. Точніше, його підрозділу, що займається виробництвом гелікоптерів. Структури зі щорічними доходами в 6 мільярдів євро. І навіть для неї, компанії, що укладає угоди по всьому світу, український контракт зараз один з найважливіших. Це ключовий контракт для нас. Головний виклик – зробити його успішним. Почати поставити Україні перший гелікоптер. Це було найскладніше, але ми зробили це. Завдяки налагодженій співпраці з Українським міністерством внутрішніх справ. Далі прагнемо успіху. Але якщо першим в цьому українському контракті був гелікоптер, що давно на ринку, то зараз вся увага ось до цієї моделі. Найбільша гордість Airbus H145 здатний працювати як в умовах спекотного клімату, так і у високогір'ї. Україна отримує ці машини для національної поліції. Але тут, в Атланті, модифікована модель 145-го. І під час Хелі-Експо сьогодні підпишуть домовленість, щоб 10 гелікоптерів, які Україна має отримати за контрактом, були вже нової серії. І Київ отримав їх одним з перших. Всього ж гвинтокрилів має бути 55. Нові і капітально відремонтовані. Ця модель спеціально розроблялася для роботи на високогір'ї. І це єдиний вертольот в світі, який досяг вершини Евереста. І тому наші гори від 2,5 кілометрів теж не проблема. І ми, я сподіваюся, будемо спасати абсолютно всіх наших туристів, хто у нас там потерявся або застряв. Це важливо для нас. Таким чином вітчизняна МВС створює єдину систему авіаційної безпеки і цивільного захисту. Рятувальні операції, охорона кордону, боротьба із тероризмом, медична евакуація – все це можна буде робити з повітря. Вартість контракту – 555 мільйонів євро. Він міждержавний, тобто, по суті, Франція кредитує своїми грошима купівлю Україною французького ж авіапарку, а деталі якраз і обговорюватимуть саме сьогодні в Атланті.
Атланті. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, американське бюро телеканалу Інтер. Ренесанс від Макрона. До чого закликав французький президент у європейській пресі і чому це не всім сподобалося? Про це після реклами. Дочекайтеся. У центрі Миколаєва величезна тополя впала на дорогу. Мікроавтобус, який їхав там у той момент, буквально розплющило. Водій дивом залишився неушкодженим. Йому вчасно вдалося вибратися через вікно. Величезний стовбур перегородив проїзд, а гілки обірвали контактну мережу. Тож рух у центрі міста частково перекрили та змінили маршрут електротранспорту. Аби розблокувати газель, рятувальникам знадобилося більше години, а ось відновлювали рух тролейбусів до вечора. Наслідки могли бути різні в залежності від попадання. Навіть цю машину водій був на місці під час руху. Маршрутка, звісно, наслідки трагічні могли бути. Календарна весна на Черкащину прийшла разом із великою водою. Понад сотня домогосподарств уже потерпають від підтоплення. Місцями ґрунтові води залили підвали та погреби, вода стоїть і на городах. Місцеві жителі кажуть, що усе це через людську недбалість. Деталі знає Станіслав Кухарчук. Уже більше тижня погріб у дворі пані Тетяни нагадує ставок. Вода стала стрімко прибувати, щойно почав танути сніг. Жінка каже, минулого року води у погребі стояло по пояс. Зараз вже сантиметрів 20 набігло. Але відлига тільки почалась. Це вже під наверхи пішло, а це не зірвалося. А городу не поховали всю? Не затопило? Ні. Поки ні. Поки в тому році вони ж підняті на ступеньках. Чи це на кирпичах, але воно, бачите. На сусідній вулиці ситуація не краща. У воді опинились навіть людські городи. Володимир у розпачі. Весь його минулорічний урожай яблук от-от попливе. Від підтоплень, каже чоловік, свидівок потерпає останні десяток років. Він упевнений, причиною всьому захаращеність сільської дренажної канави. Далі воді просто нікуди діватись. Яка в канаві вода, така і тут. Місцями навіть ще більше, тому що тут йдуть підземні води, і вони йдуть якось... Нерівномірно, там є, там немає. Лагуни, так називаємо. Від підтоплення в селі вже постраждало більше 100 дворів. У сільраді розповідають, минулоріч вода накоїла лиха у 300 домоволодіннях. Тоді районні чиновники навіть оголосили у свидівку надзвичайну ситуацію. Обіцяли почистити дренажну канаву. Однак село знову у воді, а система водовідведення і досі у занедбаному стані. Вони не вважають, що це... Надзвичайна ситуація, не вважаю, бо це дворів мало натоплено. Але, я вам кажу, 40 років не чищені ці канави, 40 років, розумієте? Дренажна канава перебуває на балансі обласного водгоспу. За нормативами її мають чистити щонайменше раз на 8 років. Після минулорічного потопу свидівок просив передати гідросистему на баланс села. Водгосп відмовив. Проте для належного утримання дренажної системи у регіонального офісу водних ресурсів грошей немає. Хоча там запевняють, не раз просили профільне міністерство профінансувати розчистку каналу. От ми звертаємося, да, з листами про виділення коштів, але кошти не виділялися. Тому саме лівобережне управління водних ресурсів не має можливості, немає його коштів для того, щоб цю роботу виконати. Від безвиході сільрада свидівка самотужки профінансувала виготовлення проєктної документації на розчищення 24 кілометрів дренажного каналу. Виділили майже 300 тисяч гривень. Проєкт вже навіть пройшов експертизу. З цими документами водгосп знову проситиме кошти у міністерства. За кошторисом на роботи потрібно понад 13 мільйонів гривень. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаська область. Надати всім мирним жителям Донбасу статус постраждалих від бойових дій. Цього вимагають опозиційні політики, які сьогодні відвідали Світлодарськ. Детальніше у наступному матеріалі. Надбавки до зарплати, додаткові соцгарантії та посилення захисту просять у влади мирні жителі прифронтових територій Донбасу. Сьогодні працівники світлодарських соціальних і освітніх установ обговорили з нардепом Наталією Королевською питання державної підтримки громадян, які постраждали від війни. Здесь, в Светлодарске, уже пятый год подряд жители слышат ежедневно звук разрывающихся снарядов. Но при этом здесь работает школа, детский садик, больница, местное самоуправление. Здесь учат, лечат и
сегодня воспитывают детей. И самое важное, что люди верят в завтрашний день. Люди просят, конечно, одного – передать в парламенте, правительству, президенту, передать, мы обязаны сделать все, чтобы защитить и поддержать людей. За оцінками ООН, сьогодні майже 4 мільйони людей на Донбасі потребують термінової гуманітарної допомоги. З них близько 500 тисяч дітей. За словами політика, опозиційна платформа «За життя» підготувала пакет документів, спрямованих на те, аби допомогти мешканцям прифронтових міст. Наш пакет законів направлений на те, щоб людям, які працюють тут, в красній, в краснішій зоні Донбасу, була доплата к пенсіям, доплата к заработным платам, чтобы дети, здесь все дети должны получить статус ребенка, который пострадал, и получить сегодня реальный социальный пакет. А те люди, которые сегодня получили разрушенное жилье, те, кто потеряли сегодня здесь имущество, конечно, должны получить также поддержку со стороны государства. Політик впевнена, що зараз держава самоусунулась від вирішення цих проблем. Тому людям як ніколи потрібна підтримка, аби вони пам'ятали, що в боротьбі за свої права вони не поодинокі. Енергія сонця та вітру для зменшення сум у платіжках. Приклад енергоефективності подає один із київських будинків. Протягом останніх 4 років мешканці модернізували багатоповерхівку, зробивши її економічною. Як киянам вдалося здійснити цей проект, розкаже Гліб Гаврилов. Стіна цього 400-квартирного будинку від 1-го до 18-го поверху викладена сонячними панелями. Сам дім є термоізольований. На те, щоб реалізувати такий проект, мешканцям знадобилося вже 4 роки часу та не 1 мільйон гривень. Частину бюджету, а саме 70% проекту, оплатило місто. В общем, на цей проект це було 15-6 мільйонів, було виділено з міського бюджету. Соответственно, так как программа 70/30, ОСББ, в свою очередь, на этот проект, ну, в принципе, на эти же направления, выделила 9,2 миллиона. Зробити будинок енергоефективним вирішили іще у 2015-му. Тоді визначилися з обсягом робіт, спланували необхідні заходи та окреслили кошторис проєкту. Після цього провели капітальний теплоізоляційний ремонт, скрізь встановили двері, що зберігають тепло, а фасад додатково проклали мінеральною ватою. Ось ці двері були замінені на енергоефективні утеплені двері. Наступним кроком стало встановлення сонячних панелей та вітровиків. Завдяки цьому споживання тепла має скоротитися втричі. Якраз зараз їх монтаж вже добігає до завершення. От відсюди можна побачити в стадії монтажу таку небольшу міні-вітроелектростанцію. Вже після під'єднання вітровиків та сонячних панелей платіжки за підрахунками зменшаться іще наполовину. Максимальне зниження потребуємого тепла, в который входил полная термомодернизация дома, это и утепление, это и окна, замена дверей. Мы использовали европейскую технологию и установили распределители тепла. Все эти мероприятия привели к снижению потребления тепла порядка 65-70%. Утім, не обійшлось і без труднощів. Залучити усіх мешканців до енергоефективного проекту було непросто. Какие-то определенные сомнения возникают. Люди привыкли к тому, что не виконують обіцяння і обов'язків тих, хто їх дає. За попередніми підрахунками, вкладені кошти окупляться за 5 років. Тож уже з наступної зими мешканці цього будинку за платіжки, згідно з попередніми підрахунками, платитимуть утричі менше, ніж до модернізації їхньої багатоповерхівки. Гліб Гаврилов, Сергій Місоєдов, телеканал «Інтер». Маніфест Макрона. Французький президент публікував в усіх головних європейських ЗМІ текст із заголовком «За європейський ренесанс». Що він хотів донести і чому його заклик вже назвали плагіатом, знає Олена Абрамович. Колонка, яка облетіла всю Європу і отримала в Брюсселі оцінку з натяком на плагіат. Свої ідеї про перезапуск Євросоюзу Еммануель Макрон опублікував у світлі майбутніх європейських виборів. Щоб вони відбулись, прозоро запропонував створити Європейське агентство із захисту демократії, яке б направляло експертів до кожної країни ЄС, аби захистити виборчий процес від кібератак і маніпуляцій. Мовляв, час винести уроки з Брекзиту.
Хто сказав британцям правду про їхнє майбутнє після Брекзіт? Хто з ними говорив про втрату доступу до ринку ЄС? Хто згадав про ризики для миру в Ірландії після відновлення кордону? Повернення до націоналізму не дає нічого. Це відмова без альтернативи. І це пастка, яка загрожує цілій Європі. Ті, що розпалюють ворожнечу, спираючись на фейкові новини, обіцяють що завгодно і все відразу. З народом треба більше говорити, зазначив Макрон. І після успіху загальнонаціональних дебатів у Франції запропонував запустити конференцію для Європи, аби подискутувати з науковцями, профспілками та громадянами загалом. Ще висунув ідеї створити банк клімату, переглянути правила Шенгену і міграції. Обговорення ренесансу ЄС від Макрона стало головною темою вівторка у європейських медіа. У колонці Еммануеля Макрона є рядок, у якому наголошено: нам потрібно захищати і наші цінності, і кордони. Досі наші попередники нічого цього не робили. Кордони були спрогаленими, а шукачів притулку, реальних, які потребують захисту, зустрічали погано. У Брюсселі натомість текст Макрона ледь не назвали плагіатом. Речник Єврокомісії зауважив, чимало з описаних ідей ще з 2014 року до президентства Макрона просуває президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер. Франція, звичайно, його у цьому підтримувала, але першою не була. Цитую: посилення берегової охорони, мова про захист зовнішніх кордонів. Це наша пропозиція. Посилення Європейського агентства з проблем біженців також. Агенція з безпеки харчових продуктів. Це теж загальновідомо. Створення Європейської ради з інновацій. Це також уже було визначено як завдання до 2020 року. Зрештою, добре, що вектор змін у французького президента спільний з Брюсселем, зауважили в Єврокомісії. А президент Євроради Дональд Туск Макрона похвалив і закликав європейців голосувати за його ідеї на наступних виборах. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Приготуватися на вихід. Європейська народна партія розгляне питання про виключення або призупинення членства у своїх лавах угорської керівної партії «Фідес». Про це повідомив лідер фракції ЄПН у Європарламенті Жозеф Доль. Коли відбудуться дебати і що думає з цього приводу угорський прем'єр Орбан? Тетяна Логунова розкаже. Під вимогою виключити угорську «Фідес» з лав Європейської народної партії підписалися представники 12 політичних сил – з Бельгії, Фінляндії, Норвегії, Греції, Португалії, Швеції, Люксембургу, Нідерландів та Латвії. Вони пояснюють, усі спроби налагодити діалог із партією Віктора Орбана не дали жодного результату і пропонують винести питання про виключення політсили на голосування усіх делегатів ЄНП. Терпець у європейських консерваторів урвався через інформаційну кампанію, яку ініціював уряд Угорщини. Нещодавно на вулицях Будапешта з'явилися плакати із зображенням бізнесмена Джорджа Сороса і президента Єврокомісії Жана-Клода Юнкера. Текст на постерах повідомляв: у Європі розробили таємний план, мета якого – наводнити Угорщину біженцями. Намагання дискредитувати цінності об'єднаної Європи – так прокоментували інформаційну кампанію проти свого шефа у Єврокомісії. Комісія має однозначну позицію щодо кампанії угорського уряду, яка спотворює правду і намагається чорними фарбами змалювати таємний план, мета якого нібито наводнити Європу мігрантами. Проти кого б з наших співробітників не були спрямовані ці атаки, ми дамо відповідь і захищатимемо нашу роботу. На захист Юнкера стала і канцлер Німеччини Ангела Меркель. Втім, чи голосуватимуть за виключення «Фідес» німецькі консерватори, поки невідомо. Німці побоюються, що партія Орбана може переметнутися до табору ультраправих сил. Ми не підтримуємо подібні висловлювання і кампанії. Такі речі треба обговорювати у лавах Європейської народної партії, що незабаром і станеться. Дебати заплановані на 20 березня. Очікується, що в обговоренні візьме участь Віктор Орбан. Утім, вибачень за кампанію від нього, схоже, чекати не варто. Напередодні лідер Угорщини назвав своїх критиків у Європейській народній партії корисними ідіотами лівих сил. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Кому дістався джекпот у 1,5 мільярда доларів та скільки разів на день бреше Дональд Трамп? Про це та не тільки у нашому огляді.
У середньому 22 рази за день Дональд Трамп бреше або перекручує факти. Кількість підозрілих заяв президента США за 2019 рік підрахувало видання The Washington Post. У перший рік на посаді Трамп обманював майже в 4 рази рідше. Але щороку кількість неправдивих тверджень збільшувалася. Сумнівні заяви Дональда Трампа непокоять не лише журналістів. Юридичний комітет Палати представників США ініціював розслідування щодо президента. Воно стосуватиметься перешкоджання правосуддю, корупції і зловживання владою. Комітет уже розіслав 80 запитів до різних структур, пише CNN. Конгресмени сподіваються, що розслідування стане основою імпічменту Трампа. Папа Римський розсекретить архіви часів Другої світової війни раніше визначеного терміну. У них, зокрема, містяться матеріали про Голокост. Єврейські громади домагалися цього дуже довго. Деякі з них звинувачують тогочасного понтифіка Пія XII у тому, що не засудив Голокост. Зазвичай Ватикан відкриває доступ до своїх архівів через 70 років після завершення понтифікату. Та цього разу папа Римський вирішив зробити виняток і не чекати 2028 року. Матеріали про перебування на посаді Пія XII розсекретять у березні наступного року. Снігова лавина зійшла на автомагістраль у штаті Колорадо. Це сталося поблизу міста Фріско. Автомобілі вкрилися сніговим пилом, транспортний рух зупинився. На щастя, ніхто не постраждав. Водії поділилися відео в інтернеті. Лавина серед міста зійшла на сході Туреччини. Очевидець зняв на відео, як стрімко сиплеться сніг з будівлі в місті Елешкірт. Пласт, котрий спочивав на даху крамниці м'ясника, зрушив з місця після чергового снігопаду, трохи зачепивши припарковане авто. У США знайшовся власник джекпоту в $1.5 мільярда. Житель штату Південна Кароліна прийшов по свій виграш лише за 5 місяців після оголошення результатів. Своє ім'я зі зрозумілих причин улюбленець долі просив не називати, а для розрахунку обрав опцію одноразового платежу. За таких умов сума виплати склала $878 мільйонів. Цей джекпот – найбільший виграний однією людиною в історії Сполучених Штатів. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось завтра.